Вітаю вас, шановні сміляни. Ви дивитесь спецпроект «Наживо з перших вуст». І сьогодні гість нашої студії – це голова громадської організації «Територія гідності» Станіслав Голубець. Тож, доброго вечора, Станіслава Вікторовича. І я пропоную всім смілянам долучитися до нашої розмови. Свої запитання ви можете ставити за телефоном 40115. А поки що я, користуючись нагодою, сама ставлю вам запитання. Адже сьогодні ми вас запросили саме через те, що ви маєте таку чітку і дуже активну громадську позицію. І останній ваш меседж був викликаний з закриттям у Смілі бібліотек. Чим вас це так зачепило? Ну, зачепило чим перш за все. Приблизно 2,5-3 роки тому назад, коли я ще був депутатом міської ради минулого скликання, вже намагалися закривати бібліотеки. Але тоді було взагалі таке бажання взагалі закрити всю централізовану бібліотечну систему. Ну, знову таки, мотивація була та ж сама, що відсутність коштів у міському бюджеті. Тому я, як депутат, активно включився в процес відстоювання інтересів центральних бібліотек наших міста. І тоді, в принципі, ми здолали ці негативні тенденції в плані закриття бібліотек. Сьогодні ж все повторюється. Сьогодні існує звернення до Міністерства культури України, до міністра культури Кириленка про те, щоб роз'яснили, чи потрібні у Смілі 8 бібліотек, чи їх все-таки не потрібно. Не знаю, звісно, яка буде відповідь із Міністерства культури, але в черговий раз я активно включився особисто і наша громадська організація «Територія гідності» в процес, який називається «Ми проти закриття бібліотек у місті Смілі». Я поясню, чому. Тому що, взагалі, я вважаю, що духовність повинна стояти на першому плані. А саме бібліотечна система, вона несе ту духовність, яка необхідна і дітям, і дорослим людям, і пенсіонерам. Тому що відсутність духовності породжує хаос і бардак. Потім ми маємо такі речі ганебні, як, скажімо, в межах держави. Це втрата Криму, це сьогодні втрата частини Донбаса. Тому що, якби, скажімо, був якийсь чіткий ідеологічний стержень навіть в державі про те, хто ми такі українці, чому нас ділять завжди на східних, західних, якихось центральних, в той час, коли ми є єдиними, завжди були єдиними. Про це 20 з лишнім років ніхто не розповідав на теренах нашої України. Те ж саме ми спостерігали завжди в Смілі. Якісь роздори у нас йшли, якісь негаразди. А це все із-за відсутності духовності, яка повинна черпатися саме із книжок. Тому що я вважаю, наприклад, от сьогодні я там був у 5-й філії бібліотеки. От, є такі ідеї, до речі, це ж ідея заступника ЦИПКа, там Осейко Людмили Семенівни, от, і рядом інших чиновників, що діти зараз більше всього користуються інтернетом. Отут черпають якісь знання, якусь інформацію. А я говорю про інше, що книжка, вона писана людиною, живою. І якщо хто любить книжку, хай попробує невеличкий експеримент. Візьме просто книжку. Отаку візьме її в дві руки, і тоді ця людина повинна відчути, як б'ється серце того письменника чи поета, який написав ту чи іншу книжку. От саме це дає дітям і взагалі людині отой духовний, я б сказав би, такий заряд, який людина несе все життя. Я навіть розмовляв з декількома дітьми. Дуже багато дітей все-таки люблять читати книжку, тому що книжку можна взяти, сісти удобно в кресло десь, там лягти. З комп'ютером ти цього не зробиш. Комп'ютер – це мертва. Можливо, це від батьків залежить, що діти люблять чи не люблять читати книжки? Безумовно. Це треба втрутитись. Від батьків, від школи. Тобто це повинно бути в місті, по крайній мірі, я зараз говорю, за наше місто, цілісна така система духовного просвітлення. Сюди входить і бібліотеки, сюди входить і культурні заклади, якісь і культурні кружки. От дивіться, сьогодні знову спілкувався із людиною, яка говорить, що влада добилася, що колись скоротили позашкілля. Нічого, діти вештаються по вулиці, ті, хто займався цими питаннями, втратили
можливість працювати, одержати якусь заробітну плату. Бюджет втратив можливість наповнення із податків. Хто від цього виграв? Точно так же питання стоїть бібліотеки. От. Тому що чомусь віддається пріоритет комп'ютеру, тої інформації. Ну, я скажу навіть більше, що діти, які сидять, якоби щось черпають із комп'ютера якусь інформацію, вони просто граються в іграшки. Але ж іграшки за собою сьогодні несуть, я б сказав би, дуже такі печальні речі, тому що в кожну комп'ютерну ігру заложений певний вірус, який перш за все б'є по половим питанням дитини. А потім ми читаємо статистику про те, що от у нас жінки 30-літнього віку, там 30% від загальної кількості жінок не можуть завагітніти. А майбутні чоловіки, вибачте, не можуть запліднити жінку, тому що у них є певні патології. І лікарі думають, а відки ж таке? Раніше ж такого не було. А це все, оказується, комп'ютерні ігри. Нам про це ніхто не розповідає. Тому тільки жива книжка, поряд із навіть з комп'ютерами, які є, до речі, із 8 бібліотек, у 6 бібліотеках є комп'ютери, є система Wi-Fi, де діти, в принципі, можуть черпати інформацію звідти. Ну і не тільки діти, дорослі, хто вміє користуватися комп'ютером. Тому, звісно, я за те, щоб все-таки зберегти бібліотечну систему в такому вигляді. І ціна питання в рік, там, ну навіть, там, скажімо, мільйона гривень немає на ці 6 бібліотек. От. До речі, профінансовані бібліотеки, наскільки мені повідомили, на 11 місяців є можливість там і зарплату платити, і все. Чому знову сьогодні виникло це питання, я не розумію. Ну, скажімо, я в своїй статті написав, що заступник з гуманітарних питань заявила про таке, що я коли писала дисертацію, я не була сама ніколи в бібліотеках. Як можна написати дисертацію, не будучи в бібліотеках? Для мене це, чесно говоря, я сам колись навчався і маю дві вищі освіти. Для мене це величезна загадка. Тому, мабуть, люди, які ніколи не ходили в бібліотеки, не любили книжку, вони сплять і бачать, щоб заощадити на бібліотеках, не так треба робити. Все-таки треба гроші намагатися заробляти, навчитися заробляти. Але ж бібліотеки, вони фактично, можливо, для пенсіонерів є єдиним джерелом, які не мають доступу до інтернету і не вміють ним користуватися. Для них ще залишається книга все ж таки. Погоджуюсь, що більше книг читають літні люди, але, вибачте, це теж мешканці нашого міста. Ну, так, я про це. А їх що, треба тоді десь на смітник, тому що вони вже не вміють комп'ютерами користуватися. Навпаки, людина, яка переживає певний рубікон там, вона мудрішає, і їй завжди потрібна підпітка, я б сказав би, ну, інформації, знаннями. І вона її тільки може взяти або з книжки самотужки, або від якогось навчителя, який прийде і розкаже істину. А третього, мабуть, не дано, якщо вона не вміє користуватися грамотно комп'ютером. Хоча у системі комп'ютерів, звісно, там треба все те, що там написано, треба дуже обережно до всього відноситись, тому що там дуже багато неправдивої інформації. Але ж тільки та правдива інформація, коли людина її відчуває серцем і душою. Тому можна це тільки черпати з книжки. Одне із потужних джерел – це книжка, звісно. Ну і спілкування, безумовно, для літніх людей вони теж можуть отримати в бібліотеці. Так, на вулиці, коли морозно, зимно, теж не дуже поспілкуєшся. До речі, спасибі за підказку. Бібліотеки наші, вони являються і на сьогоднішній день такими, ви знаєте, центрами, де туди збираються і літні люди, і молодь, і студенти. Творчі люди. Весь час організовуються якісь творчі вечори, якісь, значить, обмін якимись творчими досягненнями. А хіба це погано? І так повинно бути. Оце я називаю, скажімо, якийсь певний шлях реорганізації або переосмислення нового шляху діяльності тих самих бібліотек. Давай згадаємо ту історію, яка була там після Жовтневої революції, після громадянської війни, коли людей силком організовували оці, значить, школи, бібліотеки, і людей учили грамоті. Ведь ми ж пройшли цей шлях, а тепер що виходить? Ми досягли такої цивілізації, комп'ютери, все, і давайте ми похоронимо бібліотеки і книжки. Ну, це неправильно. Бібліотеки повинні бути в повному складі. Добре, вже є перший дозвонювач, який хоче поставити вам запитання. Доброго вечора, ми слухаємо Доброго вас. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вас рада вітати. Я вас дивлюсь і бачу. Я хотіла би задати вам запитання, шановний.
Я хотіла би вас запитати, чому наші представники влади досі не можуть з'ясувати, чи потрібні бібліотеки, чи не потрібні, і чому наш керівник культури Гусейко каже, що я захистила свою докторську дисертацію, не відвідуючи бібліотеку. У мене таке враження, що ця людина ніколи не була в бібліотеці, вона її просто-напросто купила. І коли було запитання до Ірини Іванівни Бобошко, вона сказала, до чого тут діти? А я вболіваю за це, до чого тут діти? А діти завжди приходять в бібліотеку. І мені хотілося б вас запитати, чи дійсно це буде робитися? Так, як поставлено в нашій організації, чи ви якимсь чином будете вболівати за нас дійсно? Ми зрозуміли. Спасибі за запитання. Суть зрозуміла. Ну, даю коротко відповідь. Начну із ззаду, як то говорять. Ну, на жаль, у нас заступник з гуманітарних питань не народилася в Смілі, ніколи тут не жила і тут зараз не проживає. Вона є жителькою Черкас. Тому я вважаю, що перш за все зло криється в тому, що сьогодні гуманітаркою керує людина, яка ніколи не жила в Смілі. Хоча у нас є своїх, я вважаю, достойних людей, яких би можна було поставити на цю посаду. Як вона заявила десь там в кулуарах, що вона спеціально найнята міським головою, я так розумію, Олександром Олексійовичем Цибком, для того, Олексій, щоб зробити... Олексій Олександрович. Я перепрошую. Олексієм Олександровичем Цибком, для того, щоб зробити таку революцію в сфері культури. От все почалося знову-таки з бібліотеки. Тому все питання в конкретній особистості. Тобто Людмили Семенівні Осейко, заступника нашого міського голови. Що стосовно перше там запитання було, чому влада все-таки закриває бібліотеки? Ну, знову ж таки, я вбачаю в цьому першу і головну причину, що ті, хто винашує ідею про закриття бібліотек, мабуть, свій час, навчаючись в школах, в інститутах, вони, мабуть, ці бібліотеки не ходили. І оця бредова ідея, заощадити кошти на духовному розвитку майбутніх поколінь, це абсолютний бред. Недавно, знову-таки, спілкуючись із одною жіночкою, на жаль, я не пам'ятаю, як її прізвище, вона приїхала із міста Стаханів, зараз проживає в Смілі, і вона сказала таке, коли територія опинилася під керівництвом терористів оцих, ДНР, ЛНР, вони почали зачиняти там лікувальні заклади, там амбулаторії, якісь диспансери, а от бібліотеки вони не тронули. І тільки вони там почали, як то кажуть, наводити якісь порядки, зразу з-за кордону, з Росії, отими гумконвоями почали бібліотеки напічкувати всяким непотрібом, ідеологічним, російським. Вони, оказується, розуміють силу слова. А у нас, ми, українці, йдемо по шляху заощадити якісь там 800 тисяч гривень. А що виростить із молоді, яка прагне до книжки? Це нікого не цікавить, розумієте? От тому закривають бібліотеки ті, які просто, я не розумію, мабуть, не люблять Україну. Я в своїй статті прямо і написав, не боячись. Це є вороги України, однозначно. Добре, ну будемо зупинятися лише на одній темі. Я пропоную долучатися нашим глядачам активніше до нашої розмови. Телефон нашої студії 40115. А я б хотіла вас ще поцікавитися. Також ви публікували відкритий лист до міського голови стосовно «Сміленергоінвест». Ви дійсно переконані в тому, що Олексій Цибко припинив свою боротьбу із цим підприємством? Не так, як він обіцяв це на передвиборчій кампанії? Так, сумнівів у мене в цьому не виникає. Це видно по тому, як Олексій Олександрович сьогодні проводить свою мерську, так сказати, політику на адрес «Енергоінвеста». Давайте згадаємо передвиборчу програму Олексія Олександровича Цибка. Є така п'ята стаття його, в його програмі, де першим пунктом чітко зазначено. Договір з ТОВ «Сміленергоінвест» буде розторгнутий.
На всіх своїх зустрічах, на всіх запитаннях він завіряв громаду про те, що тільки він прийде, і буквально там на третій-четвертий день ця структура, яка являється там п'явкою на тілі Сміли і таке інше, вона зникне із мапи Сміли. Ну, прийшовши до влади, ставши міським головою, я особисто спостерігаю, не тільки я, за такими речами, коли вже точаться розмови про підписання якихось меморандумів, про призначення чергового аудиту, хоча цей аудит завуальовується під таким соусом, що ну це ми не тільки там будемо Енергоінвест, це ми будемо там комунальні підприємства перевіряти і таке інше. Ну я пройшов вже цей шлях із Вадимом Решетняком, із Березаньом, які тут були вже купа аудитів, тут була купа висновків, розумієте, про те, що Енергоінвест це дійсно та структура, яка колись, 6 років тому по тому, прийшла з 1000 гривнею в кармані, тобто в статутному фонді. Сьогодні за 6 років вони напрацювали стільки, що винні там 80 мільйонів за газ, за який вони не платять. Що на останній зустрічі з громадськістю теперішній очільник Енергоінвеста визнав про те, що вони навіть не прибуткові, що в них збиток складає там порядка 20 мільйонів. Я тоді не розумію, на якій підставі Олексій Олександрович Сипко намагається підтримувати сьогодні цю структуру. От. Він повинен вийти і чесно сказати громаді, що я або вас обманув, завів в оману для того, щоб дорватися до влади, або ж все-таки ця структура потрібна Смілі. Але я не бачу тут ніякого потреба, тому що тільки комунальне підприємство сьогодні, управляєме громадою, може вирішувати всі ті питання, які пов'язані із наданням тих чи інших комунальних послуг. Якщо хтось мені сьогодні розповідає, що комунальне підприємство не може працювати там ефективно, що воно буде постійно збитково, не вірте, це все неправда. Маючи честь очолювати ЖКХ, будучи заступником у Колєсника 2006-2007 років, хоч мені там закидали закиди, що я оставив після себе, будучи заступником, то я можу з гордістю сказати, що написавши програму розвитку теплопостачання міста Сміли до 2017 року, 2017 року, за один тільки рік нам тоді вдалося, нам, тому що мені і тій команді, яка працювала, нам вдалося поміняти 800 метрів труб на попередньо ізольовану, нам вдалося побудувати нову котельню на цукровому комбінаті. І та програма ще працювала, я вже пішов з посади, працювала іще декілька років, де були задіяні в першу чергу кошти державного бюджету, кошти обласного бюджету і співфінансування із бюджету місцевого. Тому оці всі розказні, що комунальне підприємство, воно нікчемне, це, по-перше, опускає статус тих людей, які колись працювали і працюють в комунальній сфері, а я вважаю, це в плані виробничників, це самі, я б сказав, такі продвинуті, самі розумні і дієві люди. Ви подивіться, все ж лежить на боку, а комунальна сфера, як би хто її не хаяв, все-таки працює, працює і працює. Тому потрібно повернутися до комунальних підприємств. А Енергоінвест – це п'явка, це брехня, це просто узурпація людей. Сьогодні, що таке ось сьогодні ТОВ «Сміла Енергоінвест»? Це працюють без диспетчеризації. Це працюють, коли з одною там аварійною бригадою, і коли там ця аварійна бригада, наприклад, йде на котельні, то там навіть немає спеціаліста ні по газу, ні електрика, ніяка техніка безпеки не соблюдається. Тільки за цей опалений сезон було 4 вихлопа так званих на котельнях. Я зараз там номера там не помню. Можна вас перев'ю, Станіслав Вікторович, тому що є дозвонювач, він вже давно чекає. Да, я перепрошую. Будь ласка, да, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотів би зарані вибачити за своє питання, можливо. Але своєю відповіддю ви вже частково відповіли на те, що хотілося почути. А питання наступне. Ну, вже всі сміляни бачать, що теперішній міський голова просто, скажімо так, тріплої популіст. А і тепер, виходячи з деякої інформації, шкода, але не перевіреної, ще й заробітчанин. Наскільки мені відомо, і якщо не помиляюсь, зараз Сміляночки, що Енергоінвест, якби, виявляється дуже хорошим підприємством і дарує міській владі відеоспостереження, яке коштує там близько 100 тисяч гривень. Тобто ці всі оборудки настільки
людина проходить через поплічників міського голови. Тобто ми бачимо, розуміємо, що це піде, можна сказати, прямий підкуп. Тобто мер починає заробляти на популістських своїх обіцянках. Тобто ж я в тому числі голосував за нього, вважаючи ці слова, які він казав в своїх статтях правдивими. Але шкода, трібло він в Африці трібло. Ну, все інше. Скажіть, будь ласка, навіть якщо вже Енергоінвест виділив якусь суму, а це близько 100 тисяч гривень на далі до спостереження, чи не вважаєте ви, щоб доцільніше було ці суму спланувати на ремонт там якихось проблемних будинків, які пов'язані з опаленням, там встановлення лічильників чи ще якихось? Ми зрозуміли. Відкрито і прозоро, ну і принаймні таке питання. З користю, так. Добре, ми вас зрозуміли. Да, добре. Да, даю відповідь шановному. Спасибі за чудове запитання. Хочу побажати, на жаль, ви не представились, але хочемо побажати і не тільки вам, а дуже багатьом жителям нашого міста, щоб скільки вони будуть жити і будуть проходити вибори, щоб ви більше ніколи не куплялися на пусті брехливі обіцянки. Будь-кого. Що стосовно виділення коштів на придбання оцих всіх цяцьок. Я вам скажу, що ці цяцьки, вони вже давно придбані, отам десь лежать і лежали ще, мабуть, років 2 чи 3 по тому. Я взагалі не розумію, навіщо це сьогодні потрібно. Якщо ви хочете дійсно там проявити таку благотворительність по відношенню до громади Сміли, то дійсно дайте ці кошти на нагальні потреби, а не грайтеся в якісь відеокамери, де там будуть стояти вони по кабінетах, і щоб міський голова там із свого кабінета, спілкуючись із якимсь чиновником, обов'язково бачив його обличчя. Я вважаю це повним бредом в даній ситуації. От, дійсно, ці кошти можна було б закумулювати десь і щось потім зробити корисне. Чи дах поремонтувати, чи навіть за 100 тисяч можна було б організувати якесь невеличке виробництво, яке б організувало якісь місця робочі, от, і потім би приносило б певні дивіденди для міського бюджету. Але це виробництво повинно бути обов'язково комунальне. Знову таки повторююсь. І дивіться, ще один такий нюанс по поводу цього запитання. Дуже гарне запитання. От уявіть собі, якби це зараз тепло надавало комунальне підприємство, скажімо, там Сміла Комунтеплоенерго. Згідно законодавства... Станіслав Вікторович, переб'ю, бо люди з мобільного дуже просять. Ми потім продовжимо відповідь. Будь ласка, поставте своє запитання. Добрий день, шановні депутати. Добрий вечір. Ви хоч раз питали запитати у нашого міського голови, він сам відвідував колись житню бібліотеку? Спасибі за запитання, обов'язково спитаю. Ви запитайте, продиктуйте йому диктант, вміє він писати. Ну, спасибі за запитання, ну, я хочу вас поправити, я не депутат зараз. Це, я може я ошибся. Нічого. Наразі Станіслав Вікторович, керівник громадської організації «Територія гідності». Що таке бібліотека? Мабуть, він не повинен бути міською головою. Ну, ви дали відповідь самі на своє запитання, спасибі. Дякую вам. Так, ми можемо продовжити далі вашу думку. Якби було комунальне підприємство, скажімо, яке надавало тепло, то навіть згідно теперішнього законодавства, воно обов'язково було прибутковим. Ми приклали всі б сили для того, щоб воно було прибутковим. І ми б тоді могли б частину чистого прибутку брати в місцевий бюджет на ті чи інші потреби. А оскільки сьогодні це приватна фірма, то ці гроші йдуть прямиком десь за кордон, на Кіпр, і про це все всім відомо. Добре, ще б хотіла поцікавитися таким резонансним моментом. Нещодавно відкривали табличку, встановлену на честь Героя Небесної Сотні Юрія Пасхаліна. Але, як стало вже відомо пізніше, встановлювалася вона не так просто, був супротив громади. Як ви вважаєте, це дійсно люди не хотіли цього? Чи все-таки є підбурювач, який згуртовував на цей негативний момент громаду і все ж таки підкидав якісь дрова в вогонь? Да, цікаве запитання. Дійсно, така ганебна річ мала місце в нашому місті, що, ну, по-перше, там при перейменуванні вулиць відмовились жителі, скажімо так, вулиці Репіна перейменувати на Героя України Юрія Пасхаліна. Але навіть при встановленні меморіальної таблички був певний спротив. Тобто певні люди, я, на превеликий жаль, зразу визнаю, що я не знаю ні прізвищ, ні імен, але
Там живе декілька моїх друзів, знайомих в тих будинках. І коли на моє запитання, що чи ходила людина конкретно по квартирам і агітувала проти встановлення таблички, проти там перейменування вулиці Репіна на честь Юрія Пасхаліна, да, такі, цей факт був. Ну, кажуть, що декілька якихось жіночок там ходило. Моя особиста думка такова, що так історично зложилося, що колись мікрорайон РПЗ, який ми сьогодні знаємо, він створювався під час будівництва радіоприладного заводу. І чого там гріха таїть, в ті часи дуже було багато завезено людей із Росії, там Казахстана, значить, із тих колишніх братніх республік Радянського Союзу. Ну, є така, розумієте, річ, коли людина приїжджає, десь на іншу землю, живучи тут 20-30 років, але вона ніколи не стає українцем. Оце сама велика проблема, ви розумієте, в цьому. Ми сьогодні спостерігаємо цю проблему на Донбасі, коли практично це єдина територія споконвіку Україна. І чомусь там люди ніяк не могли стати українцями. От ця сама ситуація тепер проявилася в Смілі. Видно, певна все-таки категорія людей, вона не розуміє, що таке Майдан двохрічної давнини, що таке сьогодні події на Донбасі, і що вони за собою тягнуть. І от встановлення оцієї меморіальної таблички це проявило, що вони просто категорично проти, щоб, скажімо, на будинку висіла табличка молодого хлопця, який загинув під час Майдану. Портрет якого, до речі, знаходиться у Міністерстві молоді і спорту. Я особисто бачив його як студента школи Олімпійського резерву міста Харкова по важкій атлетиці, який загинув. У них там є теж цілий стенд загиблих спортсменів. Так, навіть на будинку, де він жив, в Києві встановлена ця табличка. Так, совершенно правильно. А в Смілі спроту, ви розумієте, і коли от наша організація з цим стикнулася, ну, звісно, ми організували туди поїздку, ми зустрілися з головою ОСББ, і, вроді би, ви розумієте, і ніякого спротиву, але в той же час залякували мешканку квартири, у якої ця стіна наружна, належить їй. Ходили там, значить, агітували, що ми все одно там вас каміннями закидаємо, ми там попілом вам голови посипемо. Ну, я вважаю, це ганебні речі. І хочу звернутися до мешканців району РПЗ, да? Що давайте ми все-таки будемо проявляти любов до тої території, де ви прожили практично все своє свідоме життя. Давайте ми все-таки залишайтесь там росіянами, казахами в душі, але поважайте нашу мову, поважайте нашу культуру, а саме головне, поважайте тих людей, які вибороли волю України, склавши свої голови на Майдані 2 роки назад і проливаючи сьогодні кров на Донбасі. Я вас дуже попрошу, тому що, ви розумієте, не треба доводити до громадянського протистояння. Це я як уповноважений громадської організації, яка завжди ми намагаємося проявити толерантність, любов до кожного. Але, вибачте, коли будуть такі події, ми, звісно, будемо реагувати адекватно. Тобто за добро добром, а за зло по справедливості. Інакше бути не може. Добре, є ще дзвіночок на останок. Будь ласка, ми слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Станіславе, я, зокрема, хотіла подякувати вам за те, що у вас така громадська позиція. Тобто відчувається ваш патріотизм. От давно за вами спостерігаю. Дуже дякую. І не тільки від себе, а від цієї нашої громади. Спасибі вам. От. По-друге, я хотіла б сказати вам про те, що Енергоінвест, як він там працює, правильно, неправильно, але це посередник. Це не наше підприємство. Напевно, що голова не правий. Це підприємство повинно з нашої території зникнути, однозначно. Ми в змозі Смілі організувати, у нас було теплокомуненерго. Якщо розумно підійти до цього питання, то ви праві, що все можна зробити. Крім того, Енергоінвест, він мало того, що є посередником, він створює ще посередників. Чому? Значить, є таке управління житлово-будівельних кооперативів. І оце управління саме нараховує за теплом мешканцям кошти. Чому ж, якщо Енергоінвест, таке підприємство, будемо так казати,
прийшла у владу. Але кроме бібліотек, у неї є значно більші нагальні питання. Це освіта, це соцзахист. Тому що звертається дуже багато громадян з питаннями, що їх дуже погано обслуговують в управлінні соціального захисту. Так що на бібліотеки хай вона не зазіхає. Ми всі мешканці за, ну, за збереження бібліотек. І це ганьба. Якщо влада прийме таке рішення. Добре, ми дякуємо вам. Спасибі вам. Хочу за надати можливість дати час відповісти. Спасибі вам за підтримку. Спасибі. Так, будь ласка, можете відповісти, якщо хочете реплікою. Ну, репліка яка? Енергоінвест повинен піти із міста, оця прокладка нікому не потрібна. Я вже сказав, моє глибоке переконання і не тільки якась там теорія чи мої домисли, це все було, була моєю практикою, хай це недовго було, рік я вже сказав, але... Комунальне підприємство – це прозоро, це абсолютно керована структура. І саме головне, що весь потенціал ми маємо. Є грамотні спеціалісти, які навчені, до речі, колись були за рахунок комунального підприємства. Є грамотні слісаря, а ні, то ми їх будемо готувати. Тому що, ви ж бачите, профтехосвіти у нас немає. Добре, Станіслав Вікторович, на завершення. Хотіла все ж таки поставити питання, щоб ми говорили не тільки про владу, а фактично завершили вашу організацію. Які у вас плани, які завдання, от що ви найближчим часом? Спасибі, гарне запитання. Ну, якщо коротко, скільки є часу, ще я не да, знаю. Ну, дуже коротко. Хвилини три є. Три. Значить, півтори хвилини, даю відповідь. Наша організація була створена 21 лютого ще 13-го року. Листопада, перепрошую, 21 листопада 13-го року, коли був в Києві Майдан. І от уже більше двох років ми щоп'ятниці збираємося біля Білого дому, біля меморіалу і проводимо черговий і черговий Майдан, де ми обговорюємо всі нагальні питання, що зроблено за неділю і таке інше. Основна наша діяльність – це співпраця, по-перше, з владою, контроль влади, допомога АТО, значить, сприяння от, значить, отаким виготовлення таких меморіальних комплексів, там, допомогам воїнам АТО. Взагалі, великий дуже спектр. Тобто, боротьба із енергоінвестом, відстоювання інтересів громади в плані залишення бібліотек. І дуже-дуже багато питань, які ми все-таки намагаємося втілювати в життя. Звісно, ми не маємо речагів влади, але от на таких громадських засадах ми це намагаємось робити. У нас немає там якогось керівного складу. Кожен може прийти, висловити свою думку. Ми можемо вислухати дискусії і так далі. Тобто я вважаю, що це потрібно сьогодні, тому що завжди вся ініціатива піднімалася знизу. Добре, останнє запитання проситься Смілянин поставити. Будь ласка, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Ой, ну це вже... Ну це було при Андрії Колєснику, але ж за його приход, так сказати, сміло проголосували тодішні депутати міської ради. Ну тоді вже регіонали, партія регіонів була на коні, бо Янукович вже був президентом. От, тому от така ситуація. Це було в 2010 році. Добре, я дякую вам, Станіслав Вікторович, за розмову. Дякую всім смілянам, які були також активними сьогодні. І бажаю вам далі зберігати сил, вам натхнення, зберігати таку громадянську позицію. Спасибі. Я побажаю громадянам, перш за все, єдності і мудрості. Будь ласка, не купляйтеся більше на пусті обіцянки. Спасибі. Добре, до побачення. Гарного вам вечора.